А когда ты собираешься домой? Третьего. А когда мы поедем? Третью ее надо анализы сдавать. Надо, кстати, записаться Скажи, утром завтра. она придет. Ну, утром, да, анализы А сдать. завтра ты, Я завтра. не знаю, пятого кто с тобой будет тягаться. У меня пятого репетиция. Шестого у меня спектакль, Сорочинская ярмарка. У меня репетиции идут третьего, четвертого, пятого. Кто с тобой будет тягаться? Ну, кто? А что тягаться? Таня сюда придет. Ответ на От телефон придет. там, где тягаться, ехать в онкологическую, брать выписку твою, справку, карточку. С карточкой ехать на школьную. Кто це буде їздити? У мене репетиція 5 числа, понимаешь? Я не могу уйти з репетиції. Третьего нам не надо. 5-го. Він за 6-го п'ятого. спектакль у мене. Понимаешь? У мене репетиція. Я не могу з тобою там знаходитися. Не знаю, як лучше. Ну що, як лучше? Проси Надю, хай остається, тягатися буде з тобою. Якщо вона останеться. Надя, та й рада. Надя, та й рада. Рада, не додому вже. Ой. Не бреши. Не бреши, що не рада. Та брехлива страшна. Як за ту шубу сразу набрехала. Бачите, як вона набрехалася? Вона по пошті, каже, відправила. Сразу знайшла, що сказати. Ти сказала. Не хороший вчитель. Ой, ні, я ніколи не вру. Сударення, я ніколи не вру. Так, сейчас я гляну расписание. Ну, я серьезно, мама, говорю, я не знаю, что делать. Не хочешь, Надя, он піде у Сайгака поночує. Спасибо, поздравила и Катя Тортыш. Юля поздравила тоже вчера. Так, сейчас. С Новым роком. Группе тоже писали, півночі клацали, я выключил звук. В театре клацают, клацают. Та один поздравил, хтось и хватит. Не. Так, сейчас. Ты билет брала уже, Надь? Не, не брала. Не брала, туди як рано подзвониш, вони, це дуже рано. Так, Снежна Королева, так, 4-го. 4-го, ой, как хорошо, я не пойму, ни 4-го, ни 3-го, боже мой, как в этом году, мне просто подфартило. Так а завтра ты? Не работаю я. А завтра? Нет. Ну отдыхай, хай голос отдыхает. Ай, голос отдыхает, правильно. Так, 9.01, так. 5 числа. Ну вот смотри. С 14 до 17. С 2 до 5. Мене репетиция. И мне надо быть, мене главная роль. Ну вот. Надо выйти, надо пятница. Там уроки выписаны. Там внизу, ниже. Вот это не там где-то, а где строчки. Видишь, 11 чем-то танец. И там дальше фамилии написаны справа. Видишь, там Адамян. Вот на 11, видишь? Потом ниже смотри. Сорочинская ярмарка пишется. Какой спектакль, какие фамилии, с какого до какого. Ну так, ну что, как репетиция, ну что, я знаю. Надю, будешь просить, чтоб осталось? Ну, хай остается, если нема тебе, як. А як, я сама не піду. Це ж треба, що їхати? Сейчас я скажу, я не можу. На космическую, потом на школьную, да, там, где ты делаешь. Ну, это в один день, это 5 числа. Это все 5 числа, но там надо в час дня выехать. А мы вот с вами, где мы были с вами? Вот и там мы же были, да? Я не знаю, за эту, а на школьную были, там, где все были. Там надо пойти взять карточку в регистратуру сразу. Чи в регистратуру, чи дешевчик? В регистратуру будет, по-моему, карточка. Так, а что, по-моєму, ви тоді в неї можна знати, де? Ну, в неї можна знати? Ну, якщо прозвоним, можна знати, звісно. Ну, так ти ж сама, вона ж тобі казала вже, де карточка буде, ти ж казала. Ну, в регістратурі, раз я казала. Значить, в регістратурі, так. Да.
Регистратура на первом этаже, там заходишь, говоришь, Адамян, только надо паспорт. И взять там сзади код на паспорте. Ее паспорт? Да. В ее паспорте есть код такой, который код говоришь, типа они по коду ищут тут карточку или как там, я не знаю. Забрать им ветеринар. Забираешь и сразу такси ждет. Такси ждет, не отпускает таксиста. И сразу оттуда на школьную, чтобы его, и все. Ну це, як сюди під'їхати, то це так. Ви сидите в машині, а я сама пішла. Да, в очередь, якщо стоїть, каже, карточку Адам'ян, покажеш паспорт, вона тобі дасть. А тоді сіла теж і поїхали на школу. Там де ділають. Там далі то той завжди. Самий день. Да, не спішіть нічого, спокійно, таксіст хай жде. Йому яка різниця, що день. А там тоді ждати, сидиш, воду п'єш, туалет рядом. Воду попив, пішов, попився і так. Та сказати, що в неї не держання, що пропускайте, ібо, блядь, засить вам все тут. Я їй туалет повела. Надя, я доб'юсь. Не так, щоб вона сиділа. Я, звісно, я скажу, щоб вона йшла. Куди? А як тоді йшов? Там туалет. Сходить у туалет і зразу. Не сидять больні, там туалет. Не одна ж я ходю. Да. Мужик пішов, баба пішла. Всі ж сидять, да, воду, да, п'ють, да, перед, да, тим, як іти на кафе. Ну то куди вам, а куди вам? Останеться так пече трошки після того, як зробляють. Чи будуть ловити мене вводити? Будуть. Чи є? А як зроблять же ж, як я навіть? Ну, десь будуть високі ті показання. А якщо висока креатура, чи вина, то можуть просто без контракту. Просвітить, і все буде видно. Що там освітлять. З тим розтором краще, краще видно. Ну ладно, що буде. Хоча б вона відмінила, щоб уже раз у год, а то два рази в год. Ну, бач, перший год було 4 рази в год. Ого. Да, перший год, по-моєму, или перший, или 2 года, или год, я не помню, год. Год было 4 раза, а потом после него ПЭТ-КТ делали, мы в Киеве нас посылали. То есть вот так у них, что каждые 3 месяца, потом ПЭТ-КТ, а потом 2 раза в год. Это уже сколько лет? 2 раза в год. На том же аппарате она делает, на одном и том же. Да, тоже такая болезнь, блядь. Уже чаще. Сколько ты весишь, мама? У тебя уже 3 складки, как гусиха сидишь, как гусеница ЛГБТ. Ну, я уже позавтракала, сейчас стану. Ну, как гусеница. Сейчас стану. Вот таке. Побач. А что ты снимаешь тапки? Что они, 150 грамм? Я и так одета. Я всегда гола. Та платье то 200 грамм, баже. Я всегда гола, а це так буду. Труси, прокладки, лифчик, платье. Скільки там воно ваше, не знаю. Ровно ходи. Там не можу, бо... Ти сама горбиться, вона сама горбиться. Вона не хоче, да? Вона не хоче ходити, вона ліниться. Ні, щоб вирівнятися і не звізди. Нога робота, ти привикла ходити з больною ногою і не хочеш розставатися з тою ногою. Вчора Олександровна поздравляла з Новим годом. Хто це Олександровна? Ну, хто? Я не знаю, хто це. Марина Олександровна. А, Марина? Марина теж з Новим годом. А ну йди сама, дивися. Я не бачу. В глазах темно, Надя. 61 чи стільки, дивися. Іду. Рівно 61. Все. І це ж поїла я все. Водички попила. А ти? Нормально. Я. Я. Нічого не гусінь. Я останній раз важилась, було... Скільки, Василіна, ми важилися, то я важила. Скільки... А ну вирівняйся, вирівняйся, вирівняйся. Вирівняйся. До кінця вирівняйся. Вирівнювайся. Ну все, дальше. І ще. От. Яка стоїть симпатична жінка. Вирівняйся. До кінця, назад прогнись. Вот так. Вот так і треба робити. Руки вверх. Ой. Вверх до кінця. На ципочки встать. Вот так. Вот так. Тянись вверх. Тянись, лодырька. Тянись вверх. Еще выше. Так, вот так. Вот так. И вот так ровно иди, ровно. Да, да. А ты стигнешься в три погибели, так ты вообще разогнаться не будешь. Это ужас. Надо встать, выровняться. А ты не выравниваешься. Ты так, как сидела, понимаешь, что ты сидишь вот так. Вот так. Ну покажи, да. Так возьми, держи. Вот ты сидела, сидишь вот так. Ты встала и вот так пришла. Понимаешь?
Выровняться надо, выровняться, вот. А ты встала, и вот так, чтоб... Вот так вот по всем стенам пришла. Вот так ты ходишь, мам. Для чего ты это делаешь? Ты себе делаешь хуже. Оно ж, если ты не будешь его разгинать, оно не будет работать. Встать надо, разогнуться, руки назад, вот так сделать. Вот так выгнуть спину, прогнуть вот тут. Потрясти себя. А ты что так, вот ты думаешь, что будет легче, если ты не будешь ничего делать? Будет только хуже. Будешь как бабка старая лазать. Бачи, как Ольга Леонтьевна ходит. Бачила? Кто? Ольга Леонтьевна як ходит. Обыкновенно, її тягає ногу. Тягає вона єлі-єлі, отак переступає. Ох, вона переступає єлі-єлі. Сунеться так потихонечку. Одне время ровно ходила з повною після операції. Її оцей кондиціонер. Він її просквозив навскрізь. А ну, голою спать. Це ж не один день вона спала. Голою. Це ж. Уяви, літом вона зараз, та вона може спати без нічого. А то ж під отим холодом. От кондиціонера дуже погані послідства. А ну просквозило там її. Молодець. А ходила, вспомнити, сама шла, каже, дивись, я без палички йду. Mm-hmm. Да, я да, в машині сидів, ти в горошку платтю. Да. Пішла, каже, дивись, я сама і ровно пішла. Где это все? Где это все? Це ж не пройшло 20 лет. І сразу після того вона перестала. Все. Іра насоветувала спати під кондиціонерами. Не виключається. Бо в Іри в спальні нема кондиціонера, то він не виключається. А ти спиш під ним. А в мене кондиціонер у залі, ну я літом включала... Баби дури все равно. Раз, все три, равно. Га? Дурні баби все равно. Баби дури. Хоч що каже. Мозгу мозга нема. Раз за три включала я, раз за три кондиціонер. Тому у неї вона каже, я не виключаю взагалі. Зачем ти, каже, його включаєш? Включи і хай буде. В мене він не виключається. Ну він не виключається в тебе в залі. Так, да, так. Да. І в мене в залі він, і в мене холод доходить навіть в кухню. Он дзвонить. Я дам. Едік. Ой, блядь. Алло. Мамка, мамка. Вас також з Новим годом. Що ви там? От, отмічали, ми сиділи почти до утра. До двох часов ми не виключали нічого. Зіна, чого? Надя, я. Ми втроєм, ми не будемо вчора. Я закажу білет на... А сьогодні, може, поїдемо до кожних родителів вечірком, бо вона робить. На 11 закажу. Так що, а ви вдома самі, так? Да? Нет, уже я в день спектакля, я уже не занимаюсь. Нормально. Ты что, не можешь хорошо, 7-го поехать? А? На кровати сидела. А ты что, 7-го не можешь поехать? Пошла, взяла телефон. Пойдешь на сорочку? Звонок. Дивиться, ты же театралка. Таня каже, что ты не хочешь? Да, мені хочется, мені дуже, мені додому хочется. Так що, на готовий розтовбор, да? Скучила, ну я останусь, А тоді остається, три дня тягаєте, да? Там що треба платити, платять за ту квартиру, мабуть. У Білебеї, ага. Понятно, понятно. Як у вас Вовка? Я не знаю. Де? Тепло, так, так. У нас сніга нема, нічого нема. Отак день хороший, світлий, сонячний. Так що таке його. А дівчата, що, віддихаєте ще? Беременні до сих пор. Молодці, передавай всім привіт, поцілуйся. Шубу, шубу ще не зробила, ще шубу зроблю. Хочеться побачити. Зроблю шубу, так? Ніяк. Я ж
Та я не дождуся. Я дік не дождуся. На відеозвонок, каже, наш Бог. Ну да. Понимаю. Каже, спасибо. Вам так же, вам так же. Здоров'я. Все хорошего. Давай. На відеозвонок. Пока-пока. Спасибо. Спасибо, спасибо. Пока. Пока-пока. Как там в Белгороде, не бомбят? Чого ти не спитала, як там не бомблять їх, щоб, як в Белгороді? Не долітають снаряди. Він тобі сказав, щоб увидіться, треба нажати на відеодзвонок. А де тут його нажимати? Я там знаю, що я його побачу. Ну побачили, бо тут тебе нажали на камеру, і його побачили. А чого не побачиш? Нажмеш на кнопочку «Відеокамера». І побачите, звісно. Все? Вже все. Ліміт закінчився, мамка. Слідуючий Новий год. Ага. Мамка, я позвоню слідуючий Новий год. Позвоню в слідуючий Новий год тепер. Що тебе балувати? На день рождения тепер позвоню, або в день Тетяни. А що ти десь як чокнута? Не бреши, я рот не розкриваю. Сам вивела язика і сидить. Я так не делаю. Не бреши. Сразу жила. І даже я дік не помагав. Та ти що? Тебе я би придрався. Чисто. Чисто, так. Ага, це так, як ти кажеш. Це точно. Отак сидиш, тобі точно. Отак сиди. А що я должен? Співах? Безумним видом. Нет осмисленности во взгляде, понимаешь? Я не патологоанатом, не психоанатом. Нет осмисленности во взгляде. Когда человек умный, он думает. Глаза у него умные. Понимаешь? Я бы один не бачу, другий катаракта. Ты бачишь, что написано? Коли бачу, коли ні. Зараз бачу. Обалденне кіно. Коли бачу. Ушла фермеру. А далі? Судьби. Судьби. Загадочної. Да, да. І все. А вже ниже є. А от я сяду, дорогая, і не бачу. Не бачиш? Ні. Ну я не завжди бачу. А то, що нет. Пишуть, не видно. Ні одним, ні вторим без очку. Це ну, я в машині нашу. Носи. Що Едік каже, де дівчатка? Може, каже, повставали, гуля сьогодні спекла пірог, і торт, попили чайку, хто чай, хто кофе, все. І все, повставали. А так сиділи вдома, нічого. Ніде не ходили. А чого ж вони вже не ходять армянської капели? Не ходять. Відео не треба знімати, не ходять. Кожен вдома. Кожен вдома все. Кончились гульки, відео немає, до свидання. Кончилась мамка, кончились дзвінки по півчаса. Як нема толку, то... Може, треба було камеру нажати, я його... Він же тобі казав. Мамка, щоб увидіться, нажати камеру треба. Ти говориш, ага, я не дождусь. Він каже, так що наждатися, нажми на кнопку, говорить. А ти, ага, він каже, ну ладно, мамка, пока. Він тобі одне, ти друге. А другий раз. Послане наше. Так же можете і дівчат побачити, і гульнас. Звісно. Все можна смотреть по камері. Так. Да. Приведено. Приді, тільки на світ народилась. Ну, може, не знаєш. Це Надя, он... Надя, он сколько? Наскільки у вас різниця? 11. На 11 лет. А кажется, что на 40. 11, 11 лет. Да, конечно. 40. Мне 90, Наде 40. На 40, да. Чисто. Ну, такое впечатление. Ты дивися на лицо, на его обличчя. Голову можно покрасить. Надя же рот открыл. Волосы можно покрасить. А что? А уже скандалистка, блядь. Базар на бах. А что? А что на обличчя?
перше, що я... Не мужчина, та Надя вже рот відкрила, тільки почула вже, вже, а що, а що? Ні, ну це вона сказала, я ж знаю, за що вона сказала. Морщини, які мужчини, ти кажеш мужчини. Це ж вона за мужчини. Ну так вона і каже морщина, ти кажеш мужчини. Так у мене мужчина, я старіше вигляжу, да, Васильєна, чим ви? Я не знаю. Ну ви так сказали. Я так не сказала, що ти старіше. Ні, ви сказали, дивись на обличчя. Правильно, на любого чоловіка дивись на лице. Чим більше морщин, що воно, молодше кажеться? Ні, звісно. Васильєна, мені, знаєте, насрать. Скільки ми там морщин, ну, мені хай теж буде. Три рази, я тобі хожу, насрать, а мені три рази. Я хожу, мені легко, а те, що в мене морщини. Мені так, звісно, по сраненню стоїть. Звісно. А там, мені головне, що я хожу. І не хожу, а бігаю. Оце мені саме головне. А морщини, ну що зробиш, морщини? А це ж їх діти. Ковшиком ноги переб'януть. А мені? Чого? Я не розкопила. Я не бігаю, я ходю. І в мене спина дуже болить. Я йду до АТБ, я останавлююсь, віддихаю, йду далі. Я не буду ліцемірити і казати неправду. Отака правда, от і все. Хто тобі доктор? Ніхто. А хто мені доктор? Іди до Тетерчука, хай тобі спину отримають, поміняє тепер хребет. Позвоночник поміняли, тепер, чи це, ногу поміняли, хай хребет. А ми підемо, отам, як у февралі, отам, після того, нам же ж, коли 7-го, мені 7-го, вам 8-го робили. І це ж через год треба ж, ну, ту. То ми поїдемо. Це вже год пройшов, так? Ну, так. Ну, оце тільки кабря... год, да, кажете, що більше, так? 22-го мені... Одного коліна год прийшов. Ну я вже хочу заразом, що це ж вони будуть рентген робити, щоб вони вже заразом зробили то і так. Ну так, да, що там разі. А 7 февраля це ж буде год вам 8, мені 7, і ми поїдемо до них. Хай дивляться. Як тоді дзвони, каже. Мене в другу больницю перевезли, каже, блядь. Там золото, якийсь мужик, вещі, грузи. Думаю, ну піздец, кукушка поїхала від наркозу. Чуєш, ну це, а як вона ж ночі. Схватила. Борщ, каже Димі. Борщ. Я кажу, Васильна, отам борщ. Отам, заберіть, там написано Адам'ян. Заберіть. А борщ, як мужик заберіть. За кроваттю який сидить? А, чуєш, а прийшла ця санітарочка, прийшла Оля. Кажу, Оля, кажіть, що забрала. Вона, успокойтеся, ми вже забрали. Вона виходить з палати, а вона каже, ні, Надя, ти ж подумай, навіть без спросу забрали. Каже, це добре, що тебе наркоз так не взяв. А мене взяв наркоз. Васильєва, так це просто, ну це ж що це таке? Це ж не сміх. Ти ж подумай, даже без спросу забрали борщ. А мужик, каже, сидить за кроваттю. Де золото? Боже, як зайшли в палату, як вони привезли її в палату. Боже, де золото? Де золото? Як підняла кипіш, де золото? Ось, подивилась. Та де? Та подивилась. Там, каже, $5000 сумка, каже, сіра. Сумка сіра. Та сумка сіра дома, блядь. Ну, чорті що, прошу. Гардеробний. Що, вроді, таку якусь забігаловку закотили. Чорті куди закотили? Неприятно там. Каже, що сину буде занищено. Я ще сину, каже, він тут наведе поряд. Я ще сину позвоню. Він тут наведе, каже. Міністр культури. Тож недаром і кажуть, що наркоз є на всі органи. Так воно є. Там зроблять так, що ти нічого не чувствуєш волі, а в середки свої діла робить. Цей наркоз впливає то на печень, то на почки. Остаток останеться все одно, по-любому. А ні, воно виходить, той наркоз. Ой, мені він скільки робить наркоз? Ну і що тебе? Тоже мені 4,5 часа ці почки. Кошмар. Представляєш? Я так думаю, 8 вечора почати операцію, пол першої ночі закону. Я по 6,5 раніше лежала. Так це мені треба 6,5 лежати, щоб тебе просто, переплюнути. Я кажу просто за себе. По 6,5 його треба було прийняти організму. Ну так, прийняла ж, не вмерла. Ну та не вмерла. Тільки то, що не чула. А вже послідства потім. На последствия он сидит, видно. Последствия он видно уже сидит. Бачиш? Последствия, видать, мам, наркоз. Тоже добре, добре, мені той наркоз. О, Марина, поздрав. Привет, с наступившим Новым годом. Каким бы он ни был, но, надеюсь, будет не хуже.
Сегодня Василь Маланка по новому стилю. А может, мне так что тут многие уже бегают, засевают. И ты тоже можешь сделать многим подарок. Мужчина должен первым зайти в дом. Будь счастлив. Уже что-то закрутило, понимаешь? Ты тоже можешь первым, кажется, зайти. Вона то закрутила, і сама не розбереш, що вона закрутила. Що вона закрутила. Я знаю, що я зараз скажу, Зіна каже, я поїхала. Їдьте, їдьте, Зіно, їдьте, я поїду додому. Вона, я додому поїду. Їдьте, їдьте, Зіно. На місце вона поїде. Їдьте, звісно. Що тут, на місці не поїдемо? Ну, а, ну так їдьте тоді. Їдьте, Зіно. А ми вже з Надією договорились. Вон Люба поздравляю. Да. Это не молодцы, семья вообще. Люба и Тамара, и Света, и дружные Света, такие. Да, и дружные. И Галя уже Галя, сама да, поехала. И... Уже все дома. Кроме хорошая молодых семья. Хлопцев. Бянки. Любонька, с Новым годом всю вашу семью, здоровья, пусть будет мир, победа и исполняются все желания. Что же их поздравлял? Я никого не поздравлял. Мы сказали, мы сейчас у Каневи. Где Вася, где Галя, сестра, где Вася, зять, там миссия. И Света приехала, а то она вся работа, трудоголик. Любой там отеляется, а Света Роба. А теперь Света в Каневи. Обідміняли, так що, Надя, не остаєшся? Чи? Ну ні, ну як Зіна, чого? Хай Зіна поїде. Як Зіна поїде, хай їде Зіна. Хай поїде, візьме там, піде в регістратуру, поведе. Хай я можу встати з машини, можу стояти. А можу встати, скажу, на першому етажу ти побачиш. Там люди стоять. Займи очі, відпіть буде. Скажеш. Звісно. А Зіна самой тяжело, мені кажеться. Ну, та що, ходить, ходить. Тяжело, не тяжело, но... Мне кажется, если Надя быстро там добилась. Если что-то тяжелое, несе вона, не я. И быстрее поднимается. Дивіться. Хорошо, если б зима так була, щоб не скользко, не гололюда. Не ото п'яте. Ну все, тогда чого ти сиділа раніше, не сказала, я чоловіку голову наручу. Ну і що? Ну я просто подумала, сидю і думаю далі. Подумала, і думала. Сьогодні ж сказала Миколу, що ж нікуди не їдемо.